Літо не за горами, тож зараз, як ніколи, актуальна тема схуднення і правильного харчування. Свою ташку, секрети тренувань і топ-дієвих, а головне – улюблених вправ нам відкриє фітнес-тренер Дана Бровдій. Ти 5 років працюєш тренером. І ти працюєш за спеціальністю, так? Який факультет ти закінчувала? Факультет здоров'я людини тут у нас в УЖНУ. Кожна людина може зайти в YouTube, вона може відкрити, але там вона дуже багато різного роду інформації получить. Але не вся вона буде правдива і дуже важко знайти таку істину. І от я провчилася на цьому факультеті. Ну, все ж таки, ми працюємо зі здоров'ям людини, тому тренер, як він може допомогти людині, він так само може їй нашкодити. От, наприклад, якщо в людини є якісь проблеми зі здоров'ям, якщо неграмотно підібрати вправи, то дійсно можна нашкодити людині, погіршити стан її здоров'я. А є якісь тривожні дзвіночки, от за якими ти можеш дізнатися, що до цього тренера йти не варто? Спочатку я рекомендую людям, як поводитись в таких ситуаціях. Взяти разове тренування з тренером, тому що тільки на практиці ти побачиш, який підхід у тренера до людини, які він прави надає, як він дивиться за технікою і так далі. Тому що на словах і з першого погляду ти це не зрозумієш. Всі тренера з першого погляду вони є хороші, красиві і здається, що розумні. Шейкер. Це прямо постійно, після кожного тренування потрібно приймати якісь біодобавки? Ні. Протеїн – це є білок. Білок він знаходиться як в м'ясі, так і в яйцях. І протеїн, білок він знаходиться в різного виду протеїнах і спортивному харчуванні. Наприклад, коли в мене багато роботи, я не встигаю поїсти, то я просто роблю собі коктейль, я випиваю і я вже поїла. У кожного є робота, в когось є справи, і нам не завжди підходить харчуватися 3-4 рази на день. І оце така корисна, скажімо так, альтернатива. Протеїнові батончики – добро чи зло? Дивлячись, скільки в них цукру, і дивлячись, коли його їсти. Є батончики з цукром, їх потрібно вживати, рекомендовано вживати в першій половині дня. Є батончики без цукру, от їх вже краще вживати вечором. У магазині, в АБЦ-шці можна купити батончик без цукру? Практично нереально. Чому вона така худесенька? Саме необхідне. Покажи, будь ласка, що там саме необхідне? Тоналка? Ольве з Лібрів, резинка. Резинки в мене всюди. Резинки в тебе мають бути і для клієнтів, так? Додаткові. До речі, макіяж в залі. Можна чи не можна? Я бачу інколи навіть дівчата перед тим, як вийти в зал, там поправлять трошечки макіяж, і тільки після цього вони підуть на бігову доріжку. Що про це думаєш? Насправді це дуже проблемно. Оця тема з макіяжем, особливо для тих, в кого проблемна шкіра. Тому що якщо, наприклад, ми наносимо на шкіру тональний крем, ми йдемо займатися, пори відкриваються, шкіра потіє. Але пори вони вбирають в себе ту же тоналку, той же пот, вони не очищаються. І це трошки проблемно. Все ж таки я б рекомендувала не фарбуватися, коли ходити в зал. Брови, там, макіяж на очах, хай ще буде. Але от такі косметичні засоби, як тональні креми, то краще вже після. Це така бутилка води, я її випиваю за день. Деколи більше, коли вже додому. Скільки тут, 1,5 літра чи 2? Я стараюся 2 літри пити. Це така норма. Я знаю, що є такий малесенький лайфхак – це випити кави перед тренуванням. І тебе прям так, в тебе енергія з'явиться, і ти на бігову доріжку одразу. Це правда? Так, тому що кава, вона є своєрідний енергетик, але вона не має
довготривалої дії. Тобто, от людина випила каву, 20 хвилин вона така бодра, вона хоче щось робити, але потім кава вона має негативну дію. Тобто спочатку кава вона 20 хвилин діє як збудник центральної нервової системи, а потім навпаки вона вже її гальмує. Тобто людині вже хочеться спати, вона вяла. Ну це таке як кредит. Ми беремо в кредит енергію, а потім вже організм наш все рівно відчуває те, що йому треба відпочити. Розплачуємо за ці 20 хвилин. Так. Це підтримувальний пояс, він одягається на талію. От, наприклад, коли людина працює з вагою, в залі там присідає, робить випади, станові тяги, то це як страховка для того, щоб ніякої не було травматизації і щоб нічого не сталося з спиною. До речі, індивідуальні фізичні тренування, фізичні навантажені програми, я не знаю, як правильно це називається, коли людина приходить і вона з розумом підходить до своїх занять спортом, вона знає, що вона може собі нашкодити. І вона вибирає тренера, який, власне, підбирає їй оцю індивідуальну програму. Наскільки це важливо і чому потрібно так робити? Ті дівчата, які приходять, і вони, ну, наприклад, годину-півтора вони на кардіо бігають, і вони думають, що вони схуднуть. Але насправді це не так. Ну, вони схуднуть, але тут є один дуже великий мінус. По-перше, це дуже велика нагрузка на серцево-судинну систему. І по-друге, потім вже там йдуть процеси розпаду м'язів і так далі. Оптимальний такий період кардіо – це якщо людина прийшла суто на кардіо, це 30 хвилин до 45. А якщо це силовий режим, тобто людина спочатку позаймалася із вагою і потім пішла на кардіо – від 15 до 20 хвилин. Найчастіше клієнти звертаються з якими проханнями? Хочу попу чи хочу прес? На першому місці що стоїть? Ну, зараз така пішла тенденція, що воно 50 на 50. Якщо раніше дівчата більше хотіли скинути, то зараз одна сторона хоче скинути зайві кілограми, а друга накачати попу. Ну, але приходять і такі, що зразу ходять і попу, і прес, і скинути. Але я вже тоді говорю, що це нереально. Наприклад, якщо людина до мене прийшла і каже, ну, я хочу скинути 5 кілограм, я її відразу настроюю на те, що це робота місяць-два з корекцією харчування. Оптимально людина повинна скидувати в тиждень кілограм. Рукавиці так само. Це від мозолів, так, я розумію? Так. Але все рівно вони трошки є. Ну, все рівно. Ти працюєш зі штангою? Да. Скільки ти підіймаєш? 55-60. Коли кажуть, я ще жінка, мені ще народжувати, мені не можна тяжке тут тягати. Що ти про це думаєш? Це правда так? Знову ж таки, техніка, відповідне спорядження. Навпаки, м'язи вони стають сильнішими. І ми знаємо, що коли жінка вона вагітна, йде дуже велика вага на спину. І от в жінок, в яких слабка спина, після того, як вони народжують дітей, в них можуть бути деякі проблеми, да, після цього. А якщо людина займається, в неї сильна спина, відповідно, ніяких проблем не буде, тому що спина вона витримує ту нагрузку. Тобто перед тим, як плануєш завагітніти, йди покачай спину? Трошки, так. Це та річ, без якої я не можу жити, скажімо так. Це мій записник. В ньому я записую своїх клієнтів, я веду підрахунки, тут є записані параметри моїх клієнтів, прогрес і так далі. Ти можеш особливо похвалитися кимось з клієнтів, хто прям найбільше скинув, ну, твоя гордість? Є в мене одна така дівчинка, і я нещодавно виставила пост в інстаграмі про неї. Це дівчинка, яка прийшла до мене займатися рік тому. Тоді вона важила, здається, 102 кілограми. Зараз вона скинула 25 кілограм. І ми далі працюємо. Гребінь. Телефон, як без нього. І ключі від шкафчику.
в залі, там, де ми. Я так розумію, в твоєму шкафчику набагато більше речей. Так, там багато речей. І? Ну, я ще ношу з собою вимірювальну стрічку. Це коли я займаюся з людьми раз на місяць, мені треба їхні виміри робити, і вона мені допомагає в цьому. Ефект плато, коли вага просто зупиняється. Ти робиш для цього все, ти правильно їси, ти займаєшся спортом, але при цьому твоє тіло якби не відчуває цього. Що із цим робити? Наш організм, він дуже швидко адаптується до всього нового. І тому нам постійно треба його чимось здивувати. Нові тренування, нові програми тренувань, інакше харчування, ну щось треба міняти. Є якась формула побудови тренування? От там стільки-то хвилин кардіо ми розігріваємося, потім такі вправи, потім такі вправи. І як ми це все завершимо? Якась ідеальна формула хорошого тренування? Є. Ну, звичайно, перш за все, як ми починаємо займатися, у нас повинно бути кардіо, на якому ми розігріваємо організм. Це розминка. Потім повинні йти ряд базових вправ. Базові вправи вони так само діляться на верхню частину і на нижню частину. Якщо, наприклад, брати до уваги нижню частину, так як я казала, це присідання, це можуть бути випади, це може бути станова тяга, румунська і так далі. Вибираємо собі 2-3 вправи основні, базові, і потім вже до них можна 2-3 додати додаткові, такі як махи ногами, махи з грузиками і так далі. Оптимальний час для тренування. Від якої хвилини починає горіти жирок? Якщо це просто кардіо, якщо ми спочатку не робили силове тренування, то це від 30 хвилин. Від 30 хвилин спалюється жир на біговій доріжці. Якщо ми вже робимо кардіо після силового тренування, то жир починає спалюватися від 15-ї хвилини. У нас є маленька така традиція, ознаменування того, що ми прокачали твою ташку. Це маленький брелочок від нашої програми, від ташки на виворіт. Ось, о, це дякую. Для тебе. А зараз я вам покажу топ-5 моїх улюблених вправ на нижню частину тіла. Перша вправа – це у нас присідання зі штангою. Руки ставимо на гриф, на трапецію ставимо штангу, піднімаємо, крок назад. Тут саме головне – ноги ставимо на ширині плечей, носочки трошки в сторону, дивимося вперед, головне – рівно тримати спину і присідаємо. Бажано до паралелі. Знизу наверх відштовхуємось п'яткою, колінка не виходить за носочки. І наверх. Підходимо і ставимо на місце. В середньому такі 10-15 разів. Жим ногами. Ця вправа, вона також відноситься до базових вправ. Сідаємо. Ставимо ноги на ширині плечей. Знімаємо платформу. Колінка у нас завжди трошки зігнуті. Опускаємо вниз, коліна йдуть за носками, тобто в сторони. І наверх виживаємо п'яткою. Внизу вдох. Наверх видох. Спина повністю зафіксована. Руки внизу на поручнях. І ставимо. Такі так само 12-15 разів. Зараз я буду робити випади по залу. Одна нога впереді, друга ззаді. Тут саме головне, щоб колінко не виходило за носочок. Встаємо і зажимаємо попу. І гуляємо так по залу.
Колінка повністю не випрямляємо. Поставили і ставимо гантелі. Це один такий підхід. І останні дві вправи, вони йдуть додаткові, я їх зроблю суперсетом. Тобто один підхід роблю на розведення, потім на зведення, комбіную ці вправи. Це буде четверта і п'ята вправа. Сідаємо. Тут головне, щоб колінка не виходили. Можна триматися внизу на поручнях, але набагато краще, якщо триматися спереді руками. Носочки на себе, розводимо. Трошки потримали, спинка рівна. І повільно зводимо. Видох, вдох. Били такі 15 разів. І зразу переходимо на п'яту вправу. Ставимо ноги. Тут уже можна спиратися. Так само руки внизу на поручнях. Звели ноги, потримали. І повільно розводимо носочки на себе. Видох, вдох. Тут уже навпаки. І вдох. Ну що, дівчата, маємо ще кілька місяців. Ви пам'ятаєте, важливо не кількість тренувань, а якість. Бажаю успіху і вам, і собі.